З Іваном Фізером ми познайомились ближче у 1988 році в Болгарії, в Софії, на конгресі славістів. Його доповідь просто привабила мене. Це була доповідь про Олександра Потребню, як українського психолога, літературознавця. І вона була просто новим відкриттям, я думаю, для багатьох, зроблена англійською мовою. Я дуже зацікавився і почав просто розмови тоді з Іваном Михайловичем. Якось так сталося, що ми подружилися. Потім були неодноразові зустрічі в Києві. Що насамперед приваблювало його, в його поведінці була щира зацікавленість тим, що діється в Україні, і неупереджене до цього ставлення, що було у багатьох представників діаспори, які трохи так з погорди споглядали на те, що робимо ми, не розуміючи, що, власне кажучи, українська культура може розвиватися переважно все-таки на материковій, так би мовити, Україні. У Фізера цього не було. Він був дуже відкритий для людей, для інформації. І через це, може, у мене і склались такі дуже приязні стосунки, які потім переросли певну співпрацю. Через якийсь час я був запрошений і великою мірою завдяки старанням професора Джон Файзер, Івана Фізера, запрошений на роботу у Радзерський університет в Нью-Брансвіку. І наші кабінети були поруч з кабінетом. Мій кабінет, який мені дали, був поруч з кабінетом Івана Михайловича. Отже, я мав можливість дуже багато з ним спілкуватися, хоча ця можливість була значно більша, бо я ще й жив у нього. Він запросив мене жити у нього в будинку, там були вільні кімнати. Але якось вдома у нас були більше розмови загальнополітичні такі, і часом за чаркою, часом за вечерею. А от в університеті ми спілкувалися на професійні теми. Я розповідав про свою ідею як керівника відділу теорії літератури створити історію української теоретичної думки в літературознавстві. І ми з ним досить детально обговорювали можливість і потребу створення такої праці. Там же, прочитавши книжку Івана Фізера про Потебню англійською мовою, у мене виникла ідея перекласти її українською мовою, що, власне кажучи, я здійснив, будучи там в Америці, і не ставлячи до відома про це самого автора. Я вирішив, якщо я перекладу, тоді я покажу автору, тому що це все-таки була велика робота для мене і перший такий великий переклад з англійської мови досить складної книжки, тому що Іван Фізер – це теоретик літератури, який працював на метарівні, тобто він знімав теорію літератури з теорії літератури. Це дуже складний жанр. В Україні практично ніхто цим не займався. Він в основному базувався на теорії Потебні і теорії його вчителя Романа Енгардена, книжку про якого він теж написав. Отже, ця робота була дуже складною, я б сказав. Але яка була радість Івана Михайловича і здивування, коли я перед ним виклав переклад уже перед від'їздом в Україну, він сказав, де ти його взяв? Я сказав, я от сідав і працював.
Річ у тім, що перше, що майже перше, що я зробив, одержавши перші свої американську зарплатню, я купив собі комп'ютер. Це було взагалі тоді ще абсолютно дивна річ. В Україні то цього практично не було. Коли я, до речі, привіз в Україну, всі думали, що я привіз його продати, щоб заробити гроші. Але насправді я вже тоді зрісся з комп'ютером. Це був Macintosh, такий для двох дисків. Я його потім подарував Києво-Могилянську академію, але комп'ютери старіють, його десь списали, а шкода. Це був, фактично, це був перший комп'ютер в Києво-Могилянській академії. Який це був рік? Я в 92-му, на початку 92-го його віддав вже в академію, але купив я його у 89-му році. І там був один дуже смішний епізод. Іван ніяк не міг прийняти комп'ютер. Він вважав, що це щось таке, старші люди, вони ставились не те, що з пересторогою, а звична друкарська машинка, тут видно все, що воно робить. А що там робиться всередині, не знати. І він так дивився на мене, витребенький якийсь там комп'ютер, ось є машинка, бежи, друкуй. Але потім розповів мені дуже цікавий епізод, по-своєму смішний, а по-своєму дуже показовий в той час. Він сидів на роботі і клацав завжди там собі на машинці, щось писав. Це клацання було чути в коридор. От він мені, я до нього заходжу, я казав, що мій кабінет був поруч, от я заходжу до нього, він каже, слухай, така чудосія була, оце я сижу, пишу собі. Раптом чую, відчиняються двері, я обертаюсь, якась літня жінка, якась професорка, і вона дивиться на мене захопленими очима і каже, this is fantastic, от, що друкує на машинці, бо вже всі писали за допомогою комп'ютерів. Наступний етап нашої співпраці був, коли мені прийшло в голову створювати Києво-Могилянську академію. Іван був, це було вже пізніше, ці епізоди 89-го року, а це фактично в 91-му році ця думка в мене визріла. Вже після того, коли я працював в Канаді і зрозумів, що ми можемо зробити університет не гірший, ніж ці університети, де я працював. І фактично першою людиною після Ярослава Розумного, якому я сказав вже перед від'їздом з Канади, а потім був Іван Фізер, з яким я поділився цією ідеєю. І якщо більшість і представників діаспори, і тут в Україні людей дуже скептично сприйняли саму можливість відродження Києво-Могилянської академії, то Іван Михайлович сприйняв з ентузіазмом. Я навіть сам дивувався, як він, вже літній чоловік, він було вже десь під 65 років, от як він так ентузіастично сприйняв цю ідею. Ми з ним увечері, коли я там бував, дуже часто проходжувалися по цьому містечку чи селу Саммерсет, де він жив. Йому треба було за здоров'ям ходити, і я вже ходив з ним, і я йому малював, як це буде. Там було багато наївного, але важливо те, що він сприймав це серйозно. Більше того, саме Іван Фізер створив перший комітет в Америці, який допомагав нам. Це Могилянське академічне товариство, яке збирало кошти, перші кошти, які збирало, і збирало техніку для нас, комп'ютери і все інше. Тобто це була не просто допомога підтримкою, скажімо так, інтелектуально, але і збиранням коштів, що є дуже непростим і складним ділом.
Далі ця дружба наша і співпраця продовжувалася вже в академії. Іван кілька разів був фулбрайтівським стипендіатом у нас в академії, читав лекції, він дуже це любив, його любили дуже студенти. Ми часто приїздили до мене на хутір. Єдине, що не любив Іван, він мені вже в кінці казав, ми їдемо на хутір, але ніяких агрікультурних робіт. Бо я його часом заставляв щось робити, ну, жартував, більше скажу, соняшники вибивати. О, але він віддавав перевагу інтелектуальним бесідам. Він мав приїхати.